Вітаю вас, друзі. Ми з України. Телеканал ТВ5 продовжує вас інформувати про головні події в Україні загалом, Запоріжжя, Запорізькій області, зокрема. Триває 30-та доба героїчного супротиву українського народу російській навалі. Ми дякуємо Збройним силам України, Національній гвардії, територіальній обороні, всім мирним жителям, які перебувають у тилу і, на жаль, на тимчасово окупованих територіях, які наближають нашу перемогу над російськими орками. Сьогодні в нашій студії відома у Запоріжжі людина, відомий запорізький бізнесмен, громадський, політичний діяч, депутат Запорізької обласної ради 7-го скликання. Ну а сьогодні він командир добровольчого територіального формування «Хортицький полк» Юрій Ружик. Доброго дня. Юрій, я вас вітаю. Всім. Я вас дуже вітаю. Надзвичайно важливо, що ви сьогодні тут присутні в нашій студії. Оскільки запорізька громада, всі, хто нас дивляться, ну, мусять знати, що відбувається в Запоріжжі щодо його оборону здатності, оборони і готовності реагувати на можливі активні дії нашого ворога, російського окупанта. Ну, насамперед, от кілька питань щодо територіальної оборони, добровольчого територіального формування. Ну, знаєте, до війни, ну, говорили, там складалося враження, що це якесь таке бутафорське об'єднання, воно десь існує, можливо, на папері, і воно ніколи нам не знадобиться. І тут ми знаємо, що територіальна оборона – це один з ключових тих китів, на який тримається загалом оборона нашої держави, завдяки якій ми знищуємо ворога. Що зараз? Ви знаєте, ну, ми всі вже, всі підкреслюємо, що Україна воює не місяць, а 8 років. І 8 років, всі 8 років було таке питання, ну, давайте щось робити, щось, у нас є такий непоганий там швейцарський приклад, давайте хлопці повинні там в теробороні бути, зброя повинна бути вдома, тому що прийшов ворог, 2 години, підрозділ згідно своїх там бойових завдань, він може їх виконувати. 8 років. В грудні 21-го року цей закон, 29-го, по-моєму, був прийнятий. Я так розумію, вже військове керівництво держави, всі розуміли, що щось вже погане, я розумію, там розвідка десь підпрацьовувала, закон був прийнятий. Але 2 місяці, так, воно шатко-валка, наскільки я знаю, ні одного підрозділу не було створено за січень-лютий місяць. Тому сьогодні ми вже, знаєте, такі з кольос реєструємо, з кольос, а є певна процедура. На жаль, сьогодні законодавство України у багатьох там ланках не сьогодні не доганяє військовий стан. Дуже, ну, недопрацьовує. Це час, воно, я впевнений, що все буде добре. Сьогодні все, ну, всі, все повинно бути на потреби армії, на потреби військових, на загальну перемогу. Всі налаштовані бути, законодавство в тому числі. Так що сьогодні процес формування громад, громадських формувань при громадах, він іде. Майже всі громади в Запоріжжі, це кілька таких підрозділів, як наш. Люди йдуть, людей є бажання, вони вмотивовані, вони освічені. Це колишні військові, люди різного віку, різного соціального, фінансового статусу. Це багато людей, ну, я можу так сказати, заявок на тисячі осіб в Запоріжжі, готові чоловіків, а я хочу, що сьогодні час чоловіків. Чоловіки повинні себе проявляти. Не в Буковелі, та в Чехії, в Германії, чи де ще. Чоловіки, запорізькі чоловіки. І не в Фейсбуці, да, не в Фейсбуці. Запорізькі чоловіки повинні бути в Запоріжжі. Якщо маєш характер, брати до руки зброю. Не маєш теж нічого поганого. Допомагати армії в будь-яких проявленнях. Там волонтери теж плюс 7, дяка велика. Не можеш, бери в руки лопату, іди, копай протитанковий ров, що теж дуже допоможе нам зупинити в разі там навалу російську. Тому чоловіки повинні відпрацьовувати. І я ще більше скажу, сьогодні вже місяць війни, і багато, я так бачу, вже так трохи духом слабкішають. А воно, знаєте, іде така, як синусоїда. Це ми повинні розуміти. Так буває, це є психологія військова. Це, ну, не тільки в Україні, це в будь-якій країні, яка переживає такі великі струси. Тому гуртуйтеся, все буде добре, буде перемога за нами. Но сьогодні треба підпрацьовувати. Тому ми чекаємо добровольців. Ми навчимо, хто не може. Хто може, пройде бойове
тренування, навчання, да, вишкіли. Тобто, ну, сьогодні в Запоріжжі є кому зустрічати ворога. Ну, дай Боже. Яка у вас взаємодія взагалі з підрозділами і Збройних сил України, і Нацгвардії? Наскільки злагоджено? По закону України наш підрозділ підпорядковується Збройним силам України. Тобто сьогодні всі бійці підрозділу, вони заключають контракти і мають такі ж льготи, пільги, як і військовослужбовці. Ну, і ті ж зобов'язання. Сьогодні, і такі ж зобов'язання. Це присяга Україні. Якщо хтось там не служив в українській армії, багато ще з Радянського Союзу приймають присягу, нічого. Даже другий раз, так, говорять, ми вже приймав. Ну, в складі підрозділу приймете ще раз. Нічого тут такого немає. В Україні присягати не гріх. Можна кожен день, і це нічого поганого 100%. Не буде. Да. Тому є певні зобов'язання, але є певні пільги. Тобто сьогодні, ну, це, сьогодні там підрозділам ставляться завдання в дуже багатьох питаннях. І Нацполіцією, і Збройними силами, і теробороною, і спецслужбами якимось. Тобто сьогодні, ну, військовий час, ми всі розуміємо, що завдань багато, людей не так багато півзавдання. Тому що сьогодні кожне завдання, воно збільшує якийсь мирний час в Запоріжжі і зменшує силу ворога. От ви вже говорили про мирне населення, що воно там інколи просідає, інколи воно вже призвичаєлось до цього. Часто густо ігнорують сигнали тривоги. Раніше, якщо перші дні йшли до укриттів, то зараз, ну, переважно перебувають вдома. Як ви от ставитесь до цього, знаєте, що сприймається війна вже? Ми живемо в такий інформаційний вік. Хто знає, хто ні, хто не знає, хочу напам'ятати. Що сьогодні система оповіщення? Є крилаті ракети, там, типа «Калібр», типа «Іскандер», котрі там наземного чи морського базування. Наша система українська, коли вони вилітають, ну, щоб ви розуміли, вони літять майже всі там на Дніпр, ну, з моря, ми розуміємо, чи з Азовського, чи з Чорного, літять там на Дніпро, на Київ і так далі, і так далі. Там, ви знаєте, Вінниця була, і Західна Україна. Система спрацьована, ніхто не знає, куди вони летять. Вони можуть летіти на Запоріжжя. Сьогодні те, що сьогодні в Запоріжжі нема постріл, це дуже гарно, але все може бути. Це війна. Я би всім радив дуже уважно до тривоги. Це дуже уважно. Ну, це наше життя. Життя наших близьких, ну, дуже важливо. Дуже важливо відпрацьовувати кожен день, кожен час. Як от на роботу ми ходили, чи там їжу якусь приймали. Треба, це норма життя повинна бути. Тому що інше питання може бути... Локальна ситуація, там наша розвідка, наші теж системи бачать, що ворог підійшов на якусь відстань, системи РСЗО, і вони можуть підпрацьовувати. Ми розуміємо, що ці покидки відпрацьовують по мирним кварталам, незалежно, є там військові чи немає військових. Тому це теж, коли ми бачимо, що підходять якісь сили, дається тривога. І там польот ракет вже не півгодини чи там 10 хвилин, там може 2-3 хвилини. Є тривога, ще раз, будь ласка, любі запоріжці, будь ласка, гості міста, переселенці на теж любі запоріжці, українці з Маріуполя, будь ласка, не нехтуйте цими сигналами. Ну, знаєте, чимало питань виникає у жителів, у мирних жителів, які перебувають у Запоріжжі, щодо запровадження комендантської години, комендантського часу, особливо, якщо, ну, всі вже призвичайились там з 20-ї до 5-ї чи до 6-ї ранку, а тут от вихідними на півтори, на дві доби. Навіщо? Дивіться. Тобто сьогодні ми розуміємо, нічний час, нема заперечень. Ну, так повинно бути. Знаєте, тільки от недавно там один військовий говорив, ну, там, ви ж пам'ятаєте по там фільмах часів там Радянського Союзу війни, коли комендантська година, світ горить, по вікнам чергу дали, вже не горить. Ну, це шутка, але ми повинні розуміти, чому робиться комендантська година у вихідні. Тому що є таке, ну, розуміння у військових, що, можливо, якісь диверсійні групи, а ви знаєте, скільки в Києві вилавлюють, в Харкові, в Маріуполі, вони десь ходять. Це можуть не тільки росіяни бути, це можуть з мешканців України набрані, які там за дрільним рублем, іменно рублем в цьому випадку, бо іншої там валюти вже немає. Ну, і щоб їх відпрацьовувати, треба зосередити всіх на своїх місцях. От ніхто не повинен пересуватися. Тобто є там локація, там, грубо, там якийсь мікрорайон чи якась вулиця. І ходять, участково відпрацьовують. Хто там до вас рядом поселився, хто тут як працює, хто як що говорить і так далі, і так далі. І щоб цей ворог не мог пересуватися всі дні, відпрацьовується все місто. Він відпрацьовується закрито і по локаціям працюють. Щоб ми розуміли, там одна диверсійна група може наробити лиха дуже багато для всіх мешканців. Ми промислове місто.
У нас дуже багато і військових, і гражданських об'єктів, які мають якусь небезпеку. Тому з усім прохання з розумінням відноситися до цього. Ну, сьогодні у нас в Запоріжжі тепло, є світло, є чим вдома зайнятися. Займіться чимось, це вихідний день, але на війні, як говорять, не буває вихідних. Присвятіть родинам. Да, присвятіть родинам, це дуже важливо. Обнімайте один одного, говоріть хороші слова, підтримуйте один одного. От ви вже пригадали Маріуполь, в нашій студії ми обговорювали оці героїчні, трагічні одночасно історії, велика історія Маріуполя, його знищують. От зараз у нас... В сучасній історії нема такого геноциду, який сьогодні в Маріуполі. Я особисто, і всі українці, запорожці, з великою повагою до всіх мешканців Маріуполя. Сьогодні ті, котрі в'їхали в Запоріжжя, ті, котрі сьогодні проживають тимчасово, чи хочуть остатися, я хочу сказати всім, ми вас дуже любимо, поважаємо, ви наші українці, ви наші земляки, і Запоріжжя хочемо, щоб стало для вас другою домівкою. І тому запоріжці і ми, як підрозділ, збройні сили, всі Запоріжжя завжди буде українським. Я можу впевнити всіх глядачів, всіх запоріжців, може тут сміло будуть працювати підприємства, все буде, це буде мирний город. От я розумію, сьогодні маріупольці, вони говорять нам деякі, що ми там жили вже 20 кілометрів від війни, більш не хочемо так жити. Слухайте, все буде Україна. От повірте мені, ми знаємо, ми для цього це робимо, не тільки я, там тисячі, сотні тисяч, мільйони українців сьогодні, які в Збройних силах, в інших там підрозділах, сьогодні все буде добре. Ну, знаєте, оговталось, дійсно, ми, запоріжці, гостинно приймаємо наших маріупольців, ну, тому що ми рідні, ми дійсно рідні, ми українці, це, ну, як тимчасова їхня домівка, ми також сподіваємось на те, що вони обов'язково повернуться і будуть відбудовувати разом з усіма нами. Нам ще добагато України відбудовувати. 100%. Зруйновано скільки інфраструктури, мостів, доріг, будинків. Ми хочемо повернути українців за кордоном. Головне життів, скільки втрачено, скільки діточок. Померло в цій... Сьогодні це головний загинуло. Ресурс всіх, всі, будемо так, налаштовані на те, щоб головне зберегти людей, як і комбатантів, так і некомбатантів, тобто і військових, і невійськових. Сьогодні це наш головний ресурс – це люди. Люди, діти, люди похильного віку. Все можна відбудувати. Ми відбудувати дороги, домівки, готелі, лікарні, школи – все відбудуємо, але головне сьогодні – люди. Ну, знаєте, на завершення, напевно, що нашої розмови, ви про багато речей дуже надзвичайно важливих і корисних сказали. Як ви загалом, як людина, яка зараз очолює добровольчий, але військовий все-таки підрозділ територіальної оборони, оцінюєте загалом загальний стан обороноздатності Запоріжжя? Запоріжжя, яке сказати, зараз перебуває, і дай Бог, що перебувало комфортно. Ви розумієте, деякі речі, сьогодні так військових в пределах доведеного. В пределах доведено, кожен має інформацію, яка тільки його стосується, і він далі по своїм тільки більш ніхто. Але сьогодні, якщо брати ситуацію взагалі, то сьогодні нам дали час. От кожен час, кожна година, кожен там, день, тиждень, він дає ще більш спроможність Запоріжжю стати ще більш міцним. Працює дуже багато оборонних процесів, таких як там укрепрайони і так далі, і так далі. І все це бачить ворог. Він все це відпрацьовує. Він бачить наш дух, який в нас є. І якщо ми там будемо падати духом, чи якісь там будуть там, ну, можливо, негативи, він це бачить, для нього це ж, ви знаєте, це якісь там негативи придумані, стали причиною вторгнення в Україну. І вони думають, що квіти будуть. А поки тільки васильки ми можемо дарувати, постріли з васильків, і так далі, і так далі. Тому сьогодні Запоріжжя достатньо захищено. Достатньо захищено в силу свого стратегічного розположення, в силу своєї місцевості. Це дуже важливо, навіть там люди, ну, далекі від військово, вони бачать, які в нас єстественні рубежі є, водні, висоти, і так далі, і так далі. Ну, тобто, і я вам більше скажу, сьогодні у нас професійна армія. Професійні військові, професійні командувачі, які професійно підходять до цих питань з розумінням, щоб зменшити до нуля якісь жертви серед мирного населення. Ну, головне, щоб ми були єдиними і згуртованими. Ми повинні будемо і військові, у нас нема, і мирні. Нема другого виходу. Це тільки так. Всі
сьогодні налаштовані на перемогу. Перемога буде, я в цьому впевнений. Я також впевнений в цьому, Юрій. Я вам дуже дякую за участь в нашій програмі, нашому ефірі. Друзі, вам дякую за те, що ви були і залишайтесь разом з телеканалом ТВ5. Ми обов'язково переможемо. Хай все буде добре у кожного з вас. Тримаємося, перемагаємо разом. Все буде Україна. Слава Україні!